16-річну Вікторію Макаренко, яка зникла в селі Катерсанівка Кропивницького району, знайшли мертвою. Дівчина пішла з дому вночі ще 14 серпня. Близько 11 вечора дівчина з меншою зведеною сестрою лягла спати на дивані, а близько 2 ночі рідні з'ясували, що в хаті Вікторії немає. А це з суботи на неділю кинулись, немає. Ну, та думали, я пішов вже ж до Насті, там може ж праздник, там може ж десь щось 16 років дівчині. Утро немає, день нема, міліція приїхала, пішли туди. Перед зникненням Вікторія Макаренко гуляла на сусідському подвір'ї у подруги з компанією друзів. Але чи відбувалось щось дивне того дня і чи були якісь конфлікти, друзі не повідомили. Журналістам подруги не відчинили. Її не спонтанно, її хтось визвонив туди. Вона йшла, бо є відеозапис, вона мутна, що вона йде. От час 25, мені, по-моєму, вночі показувалися, з суботи на неділю, з телефоном, отакого, телефон світиться, фонарик світиться. Дівчину шукали 3 дні по околицях, закинутих хатах, лісосмугах, з півсотні правоохоронців, військові з собаками й селяни. Але жодного сліду не знаходили. Телефон дівчини був вимкнений. Знайшли Вікторію лише вчора надвечір мертвою. У закинутому колодязі на віддаленій вулиці села. Тут є кілька господарств, але сусіди нічого не чули. Я не чув, бо одмітили хату, побілили та одмітили та одихали. Місцеві підозрюють, це справа рук однолітка Вікторії, що також був у компанії напередодні. Дочка вчора розказувала, що вона з безщасним цим Владіком зустрічалася. До тої пори, поки він її не почав домагатися. Каже, він її почав домагатися, а вона, каже, заблокувала його везде кругом. Саме за півсотні метрів від будинку Владислава і знайшли тіло дівчини. Хлопця вже забрала поліція. Вже як це ж стало казати, він каже, я не бачив, я не знаю. Разом сиділи там, а далі, де вони ділись, я не знаю, де. І він такий хороший, я не знаю. Ніколи нічого, значить, не робив такого ж. Сільраді кажуть, родина Макаренків у Катерсанівку переїхала з півроку тому. За цей час жодних нарікань у соціальних служб до них не було. Вікторія гарно вчилась у місцевій школі, жителі ж села налякані такою жорстокістю. Хороша дівчинка, що случилось? А люди страшно обурені, що така молодь сильно така жорстока, хіба це можна таке робити? Точно, що самосуд треба робити, бо інакше не можна. Поліції порушили кримінальне провадження за фактом вбивства. Як саме померла дівчина і чи була зґвалтована, встановлює експертиза. На тілі є сліди насильницької смерті. На сьогоднішній день тривають заходи по відпрацюванню зв'язків, а також кола осіб, з якими спілкувалась Вікторія, з метою встановлення особи або осіб, причетних до вчинення вказаного кримінального правопорушення. Санкція статті за вбивство передбачає термін ув'язнення від 7 до 15 років. Як буде, щоб дослі цих уродів, де вода, цих все із копа брати. Щоб їх теж вкинуть в колодязь. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Побив городину та дерева град розміром з квасолю в Новоукраїнці. Відео стихії опублікували у соцмережах місцеві жителі. Почався град учора ввечері і тривав близько 20 хвилин. В основному негода пройшлася мікрорайоном Зерновик. Останню путь провели військового з Олександрійщини Артема Мазура. Захисник загинув 16 серпня в зоні проведення ООС поблизу села Михайлівки на Донеччині під час несення служби. Знаходився на посту під час виконання бойового чергування по спостереженню за російськими військами. Був вбитий снайпером.
Артем народився і виріс у Новоселівці на Олександрійщині. Тут закінчив 11 класів місцевої школи. Потім здобув професію електрогазозварювальника, а у 2017 році пішов захищати Україну. Виховувала його мама одна, і він дуже любив її, намагався їй допомогти зразу, щоб стати на ноги. У школі він був таким відповідальним, чесним, сором'язливим. Яке б доручення йому не дали, він все виконував. Дуже захоплювався футболом, дуже любив спорт. До речі, його клас, четверонокласників, теж служить в АТО. Його класний керівник Борис Миколаївич теж служить і зараз на передовій. Тьома. Так лагідно називали його рідні, а згодом і побратими. Він служив за контрактом заступником командира бойової машини піхоти у 2-му механізованому батальйоні і мріяв про кар'єру військового. Це був кращий військовослужбовець нашого батальйону і взагалі військової частини. Один з кращих. Взірцем був для багатьох військовослужбовців. Взагалі він стремився і бажав подальшому захищати Україну. Кар'єрний ріст військовий, він хотів далі розвиватися, навчатися. Попрощатися з героєм приїхали його побратими, керівництво району, громади та інших населених пунктів. Підтримати родину прийшли односельці, ветерани війни на Сході, а також батьки загиблих захисників. Комунальна хода пройшла від будинку у селі Веселому, де останній час проживала родина, до Новоселівського кладовища, де й відбулася комунальна панахида. Ще одне життя покладене за незалежність нашої держави, за мир і спокій на Україні. Навіть сьогодні погода, і вчора бачимо, що плаче за цією дитиною, бо він ще дитина. Тільки з гарячим серцем, з любов'ю в душі, хлопці і дівчата йдуть захищати нашу державу, бо вони розуміють, що їхнє покликання, щоб Україна була незалежною, щоб вороги не пройшли далі. Без єдиного сина залишилася мати Світлана, а без чоловіка – дружина Наталія, з якою Артем одружився 3 місяці тому. Гідного сина своєї держави втратила і Україна, якому тепер назавжди 26. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Збираю шкільне приладдя для хворих на туберкульоз дітей у Кропивницькому. Акцію «Шкільний портфелик» організувала громадська організація «100% життя Кропивницький». Збирають зошити, пенали, ручки, олівці, щоденники та інші речі, які потрібні у школі. Акція триватиме до кінця серпня. Всі небайдужі можуть принести речі на вулицю Преображенська, 2, у кабінети 610, 614 та 611. Працюють у будні з 9 до 16 години. Все зібране передадуть 15 хворим дітям. Ми хочемо до 1 вересня трошечки їм зробити як подаруночки, трошечки облегшити батькам, мабуть, витрати, тому що у нас зараз все недешево стоїть. Лікування, хоч і безкоштовне, саме лікування туберкульозу, але є такі препарати, які дуже вони сильні і вони викликають побічні реакції. Щоб боротися з цими побічними реакціями, треба ліки. Ці вже ліки купляють самотужки, і вітамінні комплекси для підтримки організму теж треба діткам. І є в нас такі дітки, які з малозабезпечених сімей, і які лікуються сім'ями. Є ще мама, 2 там чи 3 діточок проходять курс лікування. То, звичайно, що дуже сутужно зібрати діточок до школи. Медовий фестиваль «Кроп Хані Фест» відбувся у Кропивницькому. Розгорнули його на території торгово-промислової палати. На ньому пасічники з усієї області представили різноманітні види меду та продукти бджільництва. Помимо основних медів ми почали робити такі смаколики, ось як крем-мед. Цю ідею ми винашували вже вже 3 роки тому. Ми були перед моїм декретом, ми були по справах в Європі, во Франції, і крафтові виробники поділилися з нами інформацією про кремування меду. Туди додаються сублімати, домішуються за смаками. Сублімати – це наші фрукти, ягоди, я ж кажу, авторські рецептури, ось шоколад, ось чия маракуя. Ще ми робимо такі медові свічки.
цікаві. Вони дуже ароматні, з бджолиного воску зроблені. Гляньте, які. Це відтвор, як витвір мистецтва. Всі, хто не бачить, каже, така краса. Свято влаштовують другий рік поспіль. Цьогоріч на нього з'їхались 30 бджолярів Кіровоградщини. Я впевнена, що з року в рік наш Кропханіфест окрепне. Знаете, как маленькие детки. Годик это одно, два. Они повзрослели. И Кропханифест, он будет традиционным. Как Агроэкспо. Но только это Агроэкспо мини. Серед гостей фестивалю провели конкурс, де обирали найсмачніший мед та медовуху. Так, коштуємо, коштуємо. Якщо щось подобається більше, відставляємо у сторону. І зовсім скоро ми дізнаємося, хто серед нас, серед присутніх, у нас буде переможцем. Перемогу в обох номінаціях отримала Наталія Бігун. Каже, для їхньої сім'ї це неочікувана перемога. Мед із гарячка з коріандру і медовуха чайна роза. Друзі, дякуємо! Вітаємо! Це не перелегшено, навіть ніхто не предполагав, що так може бути. Через дощ покупців на фестивалі було небагато. Втім, це не вплинуло на святковий настрій учасників заходу. Ірина Вернигора, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. 30 днів під сонцем або веломандрівка Україною. Фотовиставку під такою назвою презентували в інформаційно-туристичному центрі Олександрія. Присвятили її 30-й річниці незалежності. Автор більшості фото – голова регіонального відділу географічного товариства Леонід Балацький. Під його керівництвом цього року здійснили 4 експедиції. Учасники побували на Приазовській Височині у Запорізькій та Донецькій областях, у Деревлянському краї на Житомирщині, відвідали Синицю, Ятрин та Морозівський розріз на Кіровоградщині. Мета веломандрівок – це пошук цікавих історичних і краєзнавчих локацій, а також розробка нових туристичних маршрутів. Ми їдемо, дивимося, спостерігаємо наші власні враження і, відповідно, чудові фотографії. По області у нас тут також представлені Синиця, Ятри, у нас є проєкт річки Кіровоградщини. Ми в цьому році завершили об'їзд всіх річок нашої області, найбільших річок. У нас позапланово відбулося таке плавання на байдарці по Морозівському розрізі. Серпня погоду формуватимуть поля підвищеного тиску. Місцями очікується невеликий короткочасний дощ. Вітер північно-західний 9-14 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме 22-28 градусів, вночі 11-17 тепла. У Кропивницькому в день 25-27 градусів, вище нуля, вночі 14-16 тепла.